Здравствуйте, дорогие зрители! Сьогодні я вам розкажу, що відбулося з учасниками проекту Екси після проекту. Або мені напишіть у коментарях, чи пам'ятаєте ви такий проект і за яку пару ви вболівали? А саме розкажу про другий сезон. І нагадаю, що Екси це проект, у якому колишні закохані намагаються розібратися у своїх стосунках. Хеппі Енд не є обов'язковою умовою. По закінченні пара може або розійтись остаточно, або бути разом. Головне завдання реаліті допомогти учасникам з'ясувати свої стосунки. Світлана та Олександр прийшли на проект, аби зберегти свій шлюб, і їм це вдалося. Пара неодноразово тішила прихильників в інстаграм спільними щасливими світлинами. Під час проекту було відомо, що Світлана і зраджувала Олександру, і вони розходилися. Ми вагітні, поділилася приємними новинами учасниця реаліті. Чому я сказала ми? Тому що для нас це мрія, враховуючи наші невдалі минулі рази. Ми хотіли зберегти вагітність у секреті і нікому завчасно не казали, навіть мої батьки дізналися не одразу. Світлана зізналася, що для неї ці зміни дуже приємні, хоч і дуже хвилюючі. Адже ще перебуваючи на проєкті, як це розповідали, наскільки хочуть поповнення сім'ї. Особливо хотів Олександр. І для Світлани ця тема була дуже важливою. Хочу привітати молоду пару, побажати їм щастя, здоров'ячка, їхньому потомству. І хай них все буде добре. А ви напишіть у коментарях, як ви ставитесь до цієї пари. Жду от вас, пальчиків вверх, і до нових зустрічей.